Також минулої ночі ворог влаштував потужний обстріл у Пісках поблизу Донецького аеропорту. По наших позиціях найманці випустили зо два десятки мін. І вже сьогодні на західній околиці Донецька у Красногорівці окупанти накрили опорні пункти армійців танковим і мінометним вогнем. Тему продовжить Руслан Смещук. Словами це не опишеш. Ці українські позиції ворог обстрілює постійно, але цієї ночі бойовики задіяли танк. Снарядів той не жалів. Танчик працював. Около 40, ну, це не все. З 4 десь почалось, або з 3. Ночі, так? Да? Так. Часов до 5, мабуть. Ворожі снаряди падали майже подряд. Від вирви до вирви не більше 5 метрів. Деякі боєприпаси не спрацювали, тож буде робота для українських саперів. Залишився нерозірваний снаряд. Будемо визивати інженерів, його потрібно підривати. А вже після танка супротивник задіяв інші різновиди забороненої зброї. Було випущено 10 реактивних градів, били по позиції сюди та били в тил. Як по книжці вони зараз діють. Все тому, чому учать, так вони працюють. Спочатку йде тяжка підготовка артилерії, доки підходить жива сила противника. Потім починають відрізати позиції артилерії, щоб не підійшла допомога. Наш вояк показує місце, куди влучили два різних ворожих снаряди поспіль. Тут розірвався танковий снаряд, і в посадку прилетіла реактивна установка «Партизан», тобі ж «Град». Воно аж покусило, да, так? Так, да, викосило посадку, ну, в радіусі 10 метрів. «Гради» взагалі випалюють величезні галявини у траві та кущах. Наразі бойовики дедалі частіше використовують установки «Партизан». Вони стріляють поодинокими ракетами замість масованих залпів. Зараз так звана ЛДНР використовує часто реактивні залпові системи «Партизан». Коли ти запускаєш повну касету із БМ-21 «Град», її чути. А коли ти запускаєш із «Партизана», такі місії, наприклад, як ОБСЄ, вони не фіксують того приходу. На щастя, цього разу ніхто з наших вояків не постраждав. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».